Законопроект о внесении изменений в Уголовный кодекс подал лидер социалистов Сергей Каплин. Он убежден, что нардепы с двойным гражданством угрожают национальной безопасности Украины и предлагает приравнять двойное гражданство к государственной измене. Нардеп считает, что так называемые мультипаспортники могут работать на другие страны и разглашать гостайны. По его словам, под действие этого закона попадает Вадим Рабинович, он же Давид, по израильскому паспорту. Лідером, символом, іконою є, на мою думку, викопаний корупціонер Рабінович. Веде розкішне життя. По декларації – церковна миша. Я вважаю, що потрібно зробити все, аби криміналізувати відповідальність для тих, хто ховається за другим паспортом. Ми внесли відповідні зміни до Кримінального кодексу, аби карати не адміністративною відповідальністю таких людей, а кримінальною, тюрмою від 3 до 5 років.